Є одноразові рукавички, які потрібно відвідувачам одягати обов'язково, бо книжки – це товари, які не можна дезінфікувати. Є одноразові серветки, є антисептик і є маски для відвідувачів, яких немає, маски з собою. Ось так зустрічають відвідувачі в одній з мережевих книгарень Запоріжжя. Відсьогодні тут відчинили двері для покупців після двохмісячної перерви. Директорка книжкового магазину Яна Терлецька зізнається, за роботою дуже скучила. Втім, працюватиме книгарня поки за скороченим графіком та й з дотриманням необхідних протиепідемічних заходів. Як у всіх, у нас діють обмеження з відвідування книгарні. Ми маємо 60 квадратних метрів, тобто за постановою Кабінету міністрів ми маємо запускати не більше 6 людей на 10 квадратів. Тобто у нас має бути знаходитися книгарня одночасно 6 людей максимум. Обов'язково в масках, обов'язково одягають у нас відвідувачі рукавички, тому що книжки – це товар, який не можна дезінфікувати. Тому у нас є на вході одноразові рукавички, у нас є дезінфікатор, от, і у нас є запасні маски для тих, у кого, можливо, немає. Обробляємо ми поверхні розчином хлору, те, що можна розробляти розчином хлору, якщо це дитячі іграшки, ми прибрали взагалі, м'які іграшки прибрали, залишили тільки одну іграшку, яку можна дезінфікувати спиртовим розчином. За два місяці карантину, поки магазини всеукраїнської мережі були зачинені, придбати книжки можна було онлайн. А в обласній універсальній науковій бібліотеці, навпаки, через карантин змушені пропонувати книгоманам читати видання онлайн через інтернет. Адже поки двері закладу зачинені для відвідувачів. Бібліотека закрита. Чого? Тому що карантин до 22 травня. Людей сьогодні дуже багато, не знаю, тому що, мабуть, мало інформації. Люди сьогодні і телефонують, і приходять до нас, але, на жаль, ми вимушені відмовляти. Але ми працюємо дистанційно, ми можемо обслуговувати через наш сайт, ми можемо обслуговувати через наш електронний каталог. У нас працює віртуальна довідка. Якщо є якась потреба там підібрати літературу, чи є якийсь запит, ви можете звертатись через наш сайт, через віртуальну довідку до наших бібліотекарів, і вони виконують ваші запитання. Чекаємо ми відкриття по закінченню карантину 20. Ми сподіваємося, що це буде 22 травня, поки що ми не працюємо. А згідно постанови Кабінету міністрів, останнім змінам, бібліотеки не відчиняються. Відчиняються музеї під відкритим небом, а закладів культури, бібліотеки закриті, і закладів культури інші закриті. Нагадаю, постановою Кабінету міністрів від 4 травня пом'якшили карантинні заходи, які діяли майже два місяці. Тепер можна, зокрема, відвідати музей, якщо його керівництво вирішить приймати відвідувачів, стоматолога або ж літній майданчик кафе. Але дістатися потрібного місця буде доволі проблематично, адже в громадський транспорт і надалі пускатимуть за спецперепустками. Юлія Сенек, Владислав Кещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.